Всім добрий день! Ми знову з вами. Ми вже зустрічалися тут і ми вам розказували, що на цьому місці ми планували робити підготовчі роботи до формування нашого музею. Зараз ми знаходимося вже в тій добі, коли ми зробили дуже багато робіт. Як ви бачите, ззаді мене у нас така велика галерея, це у нас тут називають, що це ціле футбольне поле. Має довжину 100 метрів, ширина 18 метрів. Висота у нас тут 5 метрів, так що розгулятися тут є де. І я дуже вдячний нашим майстрам, що вони так гарно зробили. Ясно, що ми багато часу потратили, але робота потребує часу і гарних спеціалістів. Так що ми будемо чекати тої доби, коли ми з вами вже зустрінемося і покажемо все, що ми тут зробили. Я думаю, вам буде цікаво.